Сьогодні з балкона 5-го поверху випала жінка. За попередньою інформацією, вона була нетверезою і зірвалася униз випадково. Фахівці швидкої допомоги констатували смерть. Обставини справи з'ясовують у поліції. Рано вранці, 8 червня, до чергової частини Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що з 5-го поверху одного із будинків в Саксаанському районі випала жінка. На місце події прибула слідчо-оперативна група та швидка медична допомога. Від отриманих травм жінка померла на місці, її особу встановлено, це 40-річна місцева мешканка. Наразі, за вказаним фактом, слідчими Саксаганського відділення поліції розпочати досудове розслідування з попередньо-правової кваліфікації, передбаченої частиною 1 статті 115 з позначкою «Нещасний випадок». Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи, тіло жінки направлено для проведення судово-медичної експертизи.